Власне, зачитала інформацію про те, що Росія вимагає від Китаю допомогу. Що можете сказати про це? Чи піде Китай на такі поступки, зокрема продовольство, зброя? В даному випадку нам, звичайно, дуже важко робити якісь висновки по Китаю, тому що Китай є дуже закритою країною, і ми можемо з вами орієнтуватися здебільшого на ту інформацію, яку повідомляють західні розвідки, які працюють в Китаї. Це розвідка США, і Великобританії і інших країн, у яких потужні розвідки саме. І якщо ми орієнтуємося на їх інформацію, то на сьогодні вони говорять про те, що, скоріш за все, Китай певну допомогу почне надавати Росії. Тому що, по суті, зараз Китаю кинути Росію і не надавати їй ніякої допомоги, це фактично означає те, що Росія паде там буквально через кілька тижнів, тому що ви абсолютно праві, у них є проблеми навіть з харчуванням для військових, не кажучи вже про все інше. На сьогодні у Росії найближчими днями будуть виплати йти, ми знаємо, що у Росії є шалені проблеми зараз в економічному плані, і є дуже вірогідним те, що якраз ті пайки, сухпайки, про які ви говорили, і, скоріш за все, це на початку може бути економічна допомога Росії для того, щоб вона протрималася ще певний час. Чи перейде це в військову допомогу? А далі будемо дивитися, тому що якраз про це і говорять джерела в Міноборони Сполучених Штатів, які спілкувалися з західними журналістами, що вони майже переконані, що Китай почне допомагати Росії. І на сьогодні стоїть лише питання, чи буде це поширюватися на озброєння і на технології. Тому що в цьому запиті, окрім сухпайків, окрім грошей, Росія просить ще зброю і навіть ракети земля-повітря. Тому, відповідно, зараз я думаю, що питання, чи будуть вони в воєнному плані допомагати, воно є дуже важливе. Пані Гі, а от власне, навіть якщо постачатимуть лише так звану гуманітарку, а не зброю, чи не боїться Китай, що так само матиме наслідки цієї допомоги? І чи не боїться він, що Захід такі ж самі потужні санкції може накласти, як і на Росію? Звичайно, боїться. Для Китаю це є таким дуже сильним стримуючим фактором, тому що я тут згодна з оцінками західних розвідок, що Китай хоча і знав про вторгнення, але він також розраховував, як і Путін, що воно пройде в більш лайт форматі і Україна дуже швидко паде. І те, що Росія загрузла в Україні на такий довгий час для Китаю, це також було несподіванкою. І на сьогодні, завдяки тому, як талановито вели зовнішню політику західні країни, фактично ситуація для Китаю з Росією, вона є просто чорно-білою. Тобто тут немає взагалі жодних відцінків, Росія – це абсолютне зло і згой. І як тільки Китай почне підтримувати Росію, це з одного боку може наразити його на санкції, схожі з тими, які накладалися на Російську Федерацію, які будуть йти від незначних спочатку, і далі вони будуть підвищуватися залежно від того, який рівень допомоги Китай буде надавати. Закінчуючи репутаційними втратами для Китаю, тому що ми знаємо, що останні місяці, останні роки Китай почав працювати над своєю репутацією, ця Олімпіада, яку він організовував і так далі, це говорить про те, що Китай намагається зовні виглядати більш привабливим, да, не такою автократією, диктатурою, якою він є насправді. Як тільки він стане на бік Росії, всі на всіх його зусиллях можна буде поставити хрест. І я думаю, що якраз із цим пов'язані ті розмови, які почалися вчора, про те, що президент США Джо Байден планує нібито відвідати Європейський Союз, європейські країни, що, можливо, він навіть відвідає Польщу, що на наступному тижні планується саміт міністрів НАТО, які будуть обговорювати питання оборони і безпеки. Я думаю, що це якраз пов'язано з цим, що президент США може приїхати в Європу для того, щоб обговорити зі своїми союзниками політику санкційну по Китаю, політику комунікації по Китаю, дипломатії і всього іншого, тому що тепер, після того, як Китай з'явився вже, проявився за столом, стратегії і тактики західних союзників, вони можуть змінюватися. Але для, звичайно, для Європи накладення санкцій на Китай – це буде достатньо болючим кроком, тобто навіть болючішим, ніж були санкції на Російську Федерацію. І, відповідно, санкції на Китай, вони будуть, на китайську економіку, вони будуть суттєвіше впливати на економіку Європейського Союзу, в тому числі і Сполучених Штатів. Тому тут ми маємо бути готові до того, що якщо почнеться санкційна політика по відношенню до Китаю, то, відповідно,
в Європі може бути більше фінансових проблем, і відповідно це може певним чином відобразитися на обсязі допомоги, яку ми будемо отримувати. Пані Гія, ну і ще хочеться поговорити, власне, про українську економіку. Міністр фінансів України Сергій Марченко заявив, що збитки від дій російських окупантів в Україні складають щонайменше третину щорічного ВВП країни. За попередніми даними, це щонайменше 500 мільярдів доларів. Найбільше дісталося Києву, Маріуполю та Харкову. Як ви вважаєте, взагалі, наскільки війна вплине на нашу економіку, наскільки нам важко буде її відновлювати? Ну, звичайно, війна завжди має шалений вплив на економіку. Це дійсно, я думаю, що ті збитки, які зазначає міністр, а це ще не всі збитки, да, тобто вони, скоріш за все, будуть там більшими, незалежно від того, чи будуть нові знищення інфраструктури російськими військовими та інше, все одно воно буде там певним чином наносити шкоду економіці та ситуація, яка є. Але я вважаю, я переконана, що ми є в кращому становище економічному, ніж Росія, суттєво. Чому? Тому що той вплив, який сьогодні здійснюється на економіку Росії, це той вплив, який неможливо буде відновити найближчі роки, а можливо навіть і десятиріччя. Тому що західні компанії тривалий час не будуть повертатися в Росію навіть після зміни політичного режиму. Зняття санкцій – це буде тривалим процесом. Наздогнати всі ці відставання, які вони, ті 30 років, на які вони повернулися назад сьогодні, в найближчі роки, їм буде просто неможливо. У України абсолютно інша ситуація. Для України нам важливо наша перемога. Як тільки ми переможемо разом з нашими західними союзниками, після цього в Україну одразу підуть шалені інвестиції, гроші, бізнес, допомога і все інше. І відповідно нам відновити свою економіку буде дуже легко і просто з одного боку, а з іншого боку для нас навпаки це якраз шанс і можливість, тому що ті західні компанії транснаціональні, які ще вчора не відкривали офіси в Україні, тому що певним чином вони не вважали ринок України привабливим, вони після нашої перемоги без вагань прийдуть в Україну, будуть відкривати офіси і все інше. Тобто у нас легша ситуація якраз з відновленням економіки. Нам це буде зробити дуже легко і просто. І ми зробимо одразу просто скачок, такий великий вперед, на який нам до цього треба було б, щоб зробити кілька років, а можливо там і більше, ніж 10. Тому тут нам легше набагато. Пані Гія, от, власне, дуже багато людей виїхали з країни вимушено через війну. Треба буде, закінчиться війна, треба буде повертати людей. Можливо, не всі захочуть потім повертатися в Україну, тим більше, яка багато кому не буде банально куди повертатися, бо втратили домівки. Якою має бути політика держави щодо повернення людей до країни після війни, бо явно не вистачатиме нам робочих рук для відновлення нашої інфраструктури, на відновлення нашої країни загалом? Звичайно, для того, щоб люди поверталися, у людей тут має бути робота і у людей тут має бути місце проживання. Відповідно, перші кроки, які буде робити держава, я думаю, що це саме так і буде, це відновлення житлового фонду в тих містах, де почнеться з самого початку така найбільша ділова активність, і відновлення робочих місць. Я думаю, що враховуючи мої прогнози привабливості української економіки після перемоги, то як тільки у нас з'явиться можливість розселяти фактично цих людей, у нас навпаки будуть люди із задоволенням повертатися в Україну, тому що Україна – це буде те місце, де буде для всіх робота. Тому що робота для відновлення інфраструктури, робота по відновленню економіки та інше. І якщо в західних країнах на сьогодні фактично вже всі ринки розподілені, і немає такого шаленого попиту саме на людський потенціал, на людську силу, тобто вакансій, то в Україні якраз це буде час можливості, коли буде дуже багато вакансій, дуже багато вільних місць на ринку, і фактично тільки приїжджай, роби і заробляй гроші. Тому я думаю, що в цьому якраз у нас проблем не має бути також. Пані Гія, ось натомість багато підприємців продовжують працювати в Україні попри воєнний стан, власне, і уряд надає їм такі певні полегшення податкових зобов'язань на бізнес, впроваджує різні програми для бізнесу. Як ви можете оцінити ось ці кроки уряду щодо, власне, полегшення діяльності українського бізнесу, який не зачинився, продовжує працювати на благо української держави?
Знаєте, мені складно це оцінити по кожному сегменту окремо, тому що ситуація міняється кожну там хвилину і годину. Але якщо говорити в загальному, то я не бачу критичних коментарів з боку бізнесу з приводу бездіяльності держави. Ми не бачимо якихось суперечок. Ми бачимо, що професійні організації, профільні організації, які представляють окремі сегменти бізнесу, вони конструктивно співпрацюють з державою. Тому мені здається, що з урахуванням того взагалі рівня взаємодії бізнесу і держави, який у нас був до вторгнення, що сьогодні держава, в принципі, справляється з цим викликом. І, можливо, було б, звичайно, можна було б краще, але, як на мене, сьогодні держава в цій частині, вона діє більш-менш адекватно, і бізнес, в тому числі, більш-менш задоволений. Тобто я очікувала, якщо відверто скажу, гіршого. Пані Гіо, зокрема, щодо палива, як Ви вважаєте, чи вдасться утримати ціни, які зараз наявні, за допомогою цих нововведень від уряду? Тут мені здається, що не скільки нововведення від уряду, да, скільки взагалі забезпеченість паливом європейського континенту. Тому що ми знаємо, що ця проблема не тільки у нас, ця проблема зараз є в Європі. І якщо Європа впорається з цим викликом, то відповідно і в Україні тих заходів, яких вжив уряд вже на сьогодні, їх буде достатньо, як на мене. Якщо не впорається Європа з цим викликом, якщо буде зростати подальше світові ціни на пальне, то будуть проблеми з постачанням нафти, то, відповідно, я думаю, що і в Україні ці заходи, вони, на жаль, не допоможуть, і ми будемо в світовому тренді. Почули вас. Дякуємо за вашу думку. І маємо ще одне так, питання. Так, наостанок запитання, пані Агія. Власне, Україна подала заявку на вступ до Європейського Союзу. Які ваші очікування і прогнози щодо того, в якому статусі, власне, найближчим часом перебуватиме Україна? Все ж таки, як кандидат, чи вже близькими і до того, аби стати членом Європейського Союзу? Тут ми можемо орієнтуватися на публічні коментарі, які висловлювалися офіційними посадовими особами. Це перш за все Макрон, президент Франції. Ми розуміємо з цих коментарів, що з одного боку дійсно у України привілейоване становище, тобто вони Європейський Союз всіляко нам допомагає. Він вважає нас своїм партнером, і він бачить нас в майбутньому в європейській родині. Але при цьому це абсолютно не означає, що ми можемо не виконати якісь критерії, які ми маємо відповідати для вступу в Європейський Союз, і що в будь-якому випадку сам вступ в Європейський Союз – це вже питання після перемоги, коли ми маємо дуже швидко зробити реформи ті, які потрібні. Але чим ми будемо відрізнятися від інших країн, що фактично у нас є така залізобетонна обіцянка, що вони нас хочуть бачити. І це означає, що на тому шляху, на якому ми будемо після перемоги виконувати всі ці критерії, всі ці завдання наші домашні, вони будуть нас за ручку на цьому шляху супроводжувати і максимально нам в цій частині допомагати. Але очікувати, що нас візьмуть в європейський, що ми станемо членом Європейського Союзу в період війни, ну, я думаю, не варто. Це, звичайно, чудово буде, якщо це відбудеться, але я в це не дуже вірю, тому що Європейський Союз вже має проблеми певні з Угорщиною, яка є в складі Європейського Союзу. Там є ще кілька країн, з якими вони мають проблеми, яких вони прийняли до Європейського Союзу останніми. І, відповідно, це абсолютно логічно, що Європейський Союз боїться, щоб в подальшому з Україною у них не були такі самі проблеми. Тому вони все ж таки будуть наполягати, щоб ми виконали критерії. Єдине, що тут треба ще розуміти, що нещодавно в різних західних ЗМІ виходили матеріали про те, що в Європейський Союз сьогодні можуть вступити українці, а потім Україна. Що мається на увазі? Вони говорять про те, щоб розробити для України такий гібридний формат, в яких громадяни України зможуть користуватися максимальним обсягом прав, яким користуються громадяни Європейського Союзу, але юридичний вступ саме держави до Європейського Союзу, який прив'язаний до певних реформ в судовій галузі, в антикорупційній, в податковій і так далі, він відбудеться після вже проведення цих реформ. Тому я думаю, що ось такий формат, він може бути дуже можливий і дуже ймовірний.